Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Більярдний спорт з кожним роком набуває все більших обертів. Це відображення кмітливості, розуму, зосередженості і, звичайно, стратегічного мислення. Про більярд, про чемпіонат України будемо говорити з гостями, які прийшли до нашої студії. Це вже переможці. Це люди, які представляють нашу область. І це дуже приємно, що у нас є такі гості сьогодні. Тож Микола Мороз, двократний чемпіон України серед юніорів, вихованець ДЮ США з ТПВС, і Поліна Вінокурова, двократна чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату Європи з більярдного спорту. Дуже рада, що ми будемо говорити сьогодні саме про більярд, тому що він, мабуть, виховує. Він справді дає такий поштовх для майбутнього, і ось такі молоді і вже досить такі успішні люди його можуть представляти. Тож, з кількох років ви почали займатися більярдним спортом, і як це вам подобається? Лично я начал заниматься с 8 лет этим видом спорта. Отец меня привел сюда. Он сам любил играть в русскую пирамиду, но вот решил, чтобы я тоже умел в будущем играть. Так, на любительском хотя бы уровне. Отдал меня в пул, так как стол там поменьше, удобнее. Ну и вот так оно закрутилось. Сейчас я не совсем любитель, а вот уже профессионально более занимаюсь. А да. Тата вже переплюнули. Перегнав і догнав, і перегнав. Так? Да. Ну ось, коли батьки хочуть мати ось після себе поповнення, коли вони бачать якийсь хист уже у дитини, то, мабуть, віддають її на той вид спорту, яким самі хотіли би займатися. Так, Полін, також хтось привів? Мама чи тата? Да, лет теж з 8-9. Дедушка просто немного умел играть, в Карпатах отдыхали, решил предложить поиграть. Попробовала, не сказать, что мне понравилось, я не поняла, что это такое, просто приехала обратно домой. Дедушка говорит, давай попробуешь сходить, попробовала, уже 8 лет. Как 8 років. Да. Ну, результати такі досить серйозні на сьогоднішній день. Україна взагалі як себе представляє в світі і чи не страшно на змаганнях європейського рівня? Не страшно точно, это только интересно, особенно когда это первый раз. Выступаем мы хорошо достаточно, ну я не так давно приняла участие в международных соревнованиях, это вот скоро будет мой только третий раз. У мене поки що є тільки бронза, але Україна займала і перші, і вторі, і третє місця. Ну ще все попереду, звичайно. Микола, а як з такими змаганнями? Вперше, коли поїхала, це, звісно, волнительно, але от... Второй раз поеду, вот в начале августа. Думаю, вообще с волнением легко справлюсь. Где это будет відбуватись? Это будет в Словении, там в городке Словении. Будет две категории до 16 лет и до 19 лет. Там, лично я буду выступать до 16 лет в юношах. Угу. Думаю, в этот раз точно зайду в призы. Ну а як же? На скільки категорій зазвичай поділяються змагання і як ви потрапляєте? В одній чи можете одразу в двох, наприклад, брати участь в категоріях? В міжнародних? Так. В міжнародних категорії, якщо це взрослі, то це мужчини, жінки. Якщо це до 18 лет, ну, дітські. У девушек это только одна категория до 18 лет, а у парней до 16 и до 19. Угу. Тобто так ось все поділено, дівчатка з хлопцями не змагаються. Нет. Все окремо. Да. Угу. А чому? Ну, потому что так получается, но как и в жизни, у всех абсолютно разный уровень. Как бы хорошо вот девушки, женщины не играли, даже если она профессионал, то все равно мужчины переигрывают, очень трудно играть с мужским полом. Правда? Да. Так, а вот с Миколою вдвох вы играли? Да. Да, играли, лучше играть. От чого це залежить? От як взагалі ви думаєте? Треба влучність, щоб була кращою? Чи на чому орієнтується і базується цей вид спорту? Я думаю, важнее не фізична підготовка, а моральна. Так как физическую можно в любой момент подготовить там, до соревнования, а вот психологически тебе нужен какой-то помощник, тренер, там, может, семья,
они тебе в этом помогут. То есть это не только от тебя уже зависит. Угу. Треба себе якось налаштувати і, можливо, в той день, коли ви будете їхати, бути абсолютно спокійним. Чи навпаки, треба, може, якось себе загартувати і сказати, все-все, я переможу, я буду першим. Ну, у кожного по-разному. Наприклад, хтось любить уходити в себе, там, послухати музику, ні з ким не розмовляти, а кому-то, наоборот, нужно говорить много, не думать об этом абсолютно. А, ну, я такая, что мне нужно с кем-то поговорить, потому что если я остаюсь сама наедине с собой, со своими мыслями, то это уже все, это очень плохо, я уже играть не могу, потому что я полностью в себе. А, ну, это правда, это очень важная часть, именно психологическая подготовка. Вот как бы ты ни был хорош технически, твой соперник может быть слабее тебя, но сильнее психологически. І тоді він дуже легко тебе може переіграти. Нічого собі. Тобто він настільки впевнено робить такий перший крок, чи може другий, не знаю, так? Після нього вже важче вступати. Да. Угу. У вас форма цікава. Червона футболка, жовта, є всі позначки. Що вони означають? Ну, трошки про це розкажіть. Во-первых, на чемпіонаті Європи має бути значок герб України, федерація. України, угу. І ззаді на спині повинна бути надпись «Україна». Так. То, що ми представляємо цю країну. Угу. Ну і обов'язково там брюки, наприклад, темного брюки кольору. Брюки і туфлі класичні. І класичні туфлі – це такий стандарт, який завжди був, і треба слідувати тому стандартові, так? Да. І футболки, ну, поло. Футболки, поло, так. Да, угу. Ну, на чемпіонаті Європи чорні капронові носки – це… Обязательно. У нас не обязательно, но там нужно, чтобы были черные носки. Угу. А коли ви приїжджаєте, ви бачите, що вони всі зосереджені, вони такі витончені, так? Тобто це якийсь особливий вид спорту. Він, можна сказати, що не, ну, не так, як бігати, так? Чи там, наприклад, грати в щось, якусь активну гру, але тут стільки сил витрачається, що, мабуть, ще можна подивитися, хто більше їх витрачає. Так, да, ну, устаємо ми не більше фізично, а більше морально. Тобто морально, звісно, зматуєш очень сильно после любых соревнований, особенно если они длятся там не один-два дня, а, например, чемпионат Европы длится 10 дней, то ты приезжаешь домой, ты можешь целые сутки вот так вот спать, не останавливаясь. Угу. Ничего себе, треба відходити ще від таких чемпіонатів. А в Україні, оце, давайте трошки поговоримо про той чемпіонат, який ось справді, він для нас дуже суттєвий, важливий, він в Дніпрі. Ось про нього, будь ласка, розкажіть. Ну, чемпионат Украины в любом случае важный для нас, для детей. Дети набираются опыта, когда играют с более сильными соперниками. А вот для нас это важно, чтобы получить место в сборной команде Украины. Вот кто больше завоюет медалей, но это не единственное качество, которое должно быть для таких международных соревнований. То есть человек может меньше занять медалей, но фізично і психологічно вони будуть грати посильніше навіть, чим той, хто перше місце зайняв. Угу. Так, це звичайно, це так і є. Ну, ви дуже такі стрункі, так? Тобто ви багато ходите, чи ви ще, окрім більярдного спорту, ще якимось займаєтесь? Наскільки там важлива фізична підготовка? На самом деле, важна фізична підготовка. От я, наприклад, хожу ще на кікбоксинг. Угу. Не знаю, мені достатньо подобається. Я, звісно, не кожен день хожу, але щоб себе в формі тримати, я вот хожу, готовлюсь, должен стандартно отвечать. Важна выносливость. Если нет выносливости, то очень трудно играть, потому что матч может длиться там и час, может длиться, конечно, 20 минут, 30 минут, но очень часто он может и полтора, и два часа длиться. Это очень трудно, потому что всегда находишься в напряжении, поэтому важна выносливость. Я занимаюсь в спортзале, я хожу там либо два, либо три раза в неделю. Помимо этого, там, могу бегать, дома у меня есть место, где я могу заниматься там спортом, пробежки, потому что для меня это очень важно, даже не только там для бильярда, а в принципе для здоровья и фигуры. Для себе просто, да. Звичайно, так. А як же дівчина, хлопець повинні бути завжди в формі? Тобі ще зараз в сучасності інакше не буде, інакше не можна, тільки так. Да. Коли ви кудись їдете на змагання, ви бачите конкурентів, чи як ви їх сприймаєте, чи як конкурентів, чи ні, чи навпаки, як суперників, у яких можна повчитися, наприклад. Ну, в любом случае, мы не должны настраиваться на соперника, мы должны настраиваться на игру, на самого себя. Мы не должны обращать внимание на того, кто сидит на стуле рядом со столом. Мы должны быть морально готовы и не отвлекаться ни на что.
Угу. Ось настільки зосередженість, так? Да. Сконцентрованість. Да. Це вас взагалі спорт підштовхує до того? Ну, сам по собі, більярдний спорт, мабуть. І так ви і в житті використовуєте ці якості? Так, да, на самом деле этот вид спорта класно помогает в жизни. То есть, когда ты во время там встречи, на соревнованиях, ты получаешь какой-то опыт, всегда тренер подсказывает какие-то психологические там приемы, как себя вести. И в жизни это тоже классно помогает. Тоже себя как-то там настраиваешь, как-то себя по-другому ведешь. Легче жити становиться в каких-то моментах. Ну, ви дуже розкуті, дуже, дуже вільні люди. І, знаєте, немає таких якихось зажимів, які взагалі притаманні будь-якій людині, так, яка там знаходиться в невідомій, наприклад, якійсь ситуації. Так? Тобто ви дуже швидко знаходите різні варіанти, як себе поводити, і що робити, і що сказати, і взагалі. Да, решта. Ти можеш швидко сконцентруватися і в любой непонятной ситуации может быть спокойным, не так, как остальные вот, люди, например. А школа? Ви встигаєте вчитися? Бо це ж змагання не один раз. Цього року, можливо, карантин не дав нам поїхати в інші країни, так, і взагалі з чемпіонатом. Але ж все одно чемпіонати, так чи інакше, от за ці 8 років, які вам довелося його пережити, то він таки був. Як ви встигаєте все? Ну, я наконец-то закончила школу. Я почти студентка. Честно, не мешала. Я могла вместе как бы соединять эти две деятельности. Я не могу сказать, что я была прилежной ученицей, но как бы я абсолютно хорошо училась всегда. Для меня это было важно. Я никогда не пропускала уроки. Я почти ни разу не прогуляла школу. Из-за соревнований, да, пропускала, но не так часто. То есть у меня там школа могла закончиться в 4 часа, в 3. Я быстро бежала домой. Мою дуже швидко кушала і одразу ж їхала на тренування. Ну, це збирає людину, так? Да. Тобто так можна було розтягнути час і ще до тих, хто люди, в яких немає інших справ, вони розтягують. І виходить, що роблять так само. Да. Як можна було би ще розподілити, а як якось. Ну, от не знаю, лично у мене немного школа з графіком не совпадала з більярдом. І я, наприклад, в 4 часа дня освобождаюсь зі школи. И вот мне лично, чтобы тренироваться в бильярд, нужно часов 3-6. И вот надо успеть сделать все домашнее задание, все там, лично подготовиться. И уже на тренировке не особо много времени остается. Вот дистанционное обучение мне в этом достаточно много помогло, так как я утром, например, делаю все задания и иду целый день и могу заниматься своими делами. Лично мені так навіть удобніше намного було. Ну так, звичайно, але ж це настільки треба себе зібрати, щоб зранку все зробити. Якщо якийсь день пропустив, ну все. Да. Тоді вже буде важко все це діставати і догнати, тому що десь щось прогалини, так, і взагалі дуже складно. Будь-який спорт дається в знаки, і кожній людині, яка професійно займається якоюсь діяльністю, все ж відображається. От у вас якось відобразився бильярдный спорт на вас? Ну, конечно, вот психологически я могу, вот как я говорил, в любой ситуации могу собраться психологически, независимо от обстановки, и быть спокойным и равнодушным в любой непонятной и сложной ситуации для меня. Угу. А хребет не выкривляется? Это же треба там стоять, нахиляться, это весь час треба триматись в напрузе. Да, а? Это один из самых больших минусов этого спорта. К сожалению, он не самый подвижный, ну, то есть несмотря на то, что мы там много ходим вокруг стола, но мы всегда опускаемся над столом, и это очень сильно действует на спину, поэтому нужно заниматься спортом, нужно ходить на массажи, это очень обязательно, потому что, например, после чемпионата Украины, который длится 5 дней, ты на протяжении 5 дней с утра до вечера играешь, і, звісно ж, спина болить нормально так. Угу. Ну, а взагалі, з приводу цьогорічного чемпіонату України, що ви можете сказати? Я довольна собою. Почти повністю. У мене два перших місця, одне друге. Хотелось бы, конечно, занять все первые места, но я как бы знаю, над чем мне теперь нужно работать.
осталось меньше трех, нет, три недели осталось до чемпионата Европы. Как раз за эти три недели я могу исправить эти ошибки и показать свой хороший результат на чемпионате Европы. Угу. Оце з тренером доведеться працювати, так? Да, чи, можливо, з сильними суперниками з команди? И так, и так. И с тренером, конечно же, это отработка там всяких упражнений, позиций. И важна игровая практика, играть как можно больше со своими соперниками и сокомандниками. Угу. Так, будь ласка. Ну вот лично у меня тоже, вот я очень доволен своим результатом. У девочек тоже серьезная конкуренция. Но вот, как по мне, у парней там побольше участников было. С Киева очень сильная команда приехала. Ну вот, я тоже занял два первых места, очень доволен, так как в прошлом году я занял одно первое место и одно третье, а тут уже два первых места. И вот. Є куди йти, да, так? Да, і за той рік довелось попрацювати непогано, аби да, все ж не одне було перше місце, а тепер два. Можна сказати, що наша команда з Дніпра, вона таки перша, так? Да, ми з Дніпра, виходить, по парням заняли три первых места, а киевские забрали одно первое место. И то там мальчик-воспитанник Днепра уехал в Киев учиться. Да. Ну, вот. Вот по девочкам там тоже большая часть медалей наша. Ну, угу. У девочек все первые места Днепр. Ну, ось так. Що ж, вітаємо. Дуже за вас раді. Вболівали, дивились, думали. І знаємо, що справді наші команди, вони завжди кращі результати показують. Хочеться вам побажати успіхів і в подальшому. Нехай Європа таки дізнається, що Україна варта перших місць. Так? За які місця ви їдете вже туди, знаєте, що будуть у вас, ну, приблизно, так, за які будете боротись? За какие медали будем бороться? Ну, конечно, хотелось бы за первые места, конечно. Ну, хочется, вот я не знаю, у меня почему-то такая позиция, мне хочется все медали взять. Как бы помимо там первых мест, я бы хотела еще и второе попробовать, и третье. Все. Ну, нехай будут первые, так? Можно зупинитися на них? Да, конечно. Добре. Ну, чисто по своей подготовке я уверен, что зайду в призовые места. Будет очень сложно, так как там очень большая конкуренция. Там каждый игрок, ну, очень достойный уровень показывает. И если зайду уже в призы, это будет большой результат. Ну, конечно, за первое буду бороться. Ну що ж, тоді бажаємо успіху, звичайно, наші найкращі. Тому тримаємо кулаки за вас і вперед, тільки з першими місцями повертайтесь. Будемо чекати результатів, ну і, звичайно ж, дуже хотілося б, щоб ви ними з нами поділилися. Ну, спасибо. А ми зустрінемось за декілька хвилин.